Серед постраждалих у ДТП у Польщі українців немає. Про це повідомили у вітчизняному зовнішньополітичному відомстві. Там зазначили, усі 82 пасажири українського автобуса, який потрапив в аварію, цілі та неушкоджені. Як відомо, поблизу міста Бохня зіткнулися одразу 4 автівки та рейсовий двоповерховий автобус, що прямував з України до Німеччини. Постраждали 7 людей, серед них вагітна жінка та 2 дітей. Їх доправили до лікарні. Усі вони пасажири легковиків.